Полювання на маніяка у Кривому Розі. Після вбивства двох дівчат, обидва сталися упродовж двох тижнів, до поліції надходять численні звернення про підозрілих чоловіків. Їх масово перевіряють, але жодного підозрюваного у вбивствах поки що немає, як і немає підтвердження того, що злочинці – справа рук однієї людини. Натомість жертвами істерики у соцмережах вже стало чимало чоловіків, яких порівнюють із фотороботом уявного маніяка. Маніяка піймано. Із такою новиною відео перехожих стрімко розлітається у соцмережах. Чутно, як чоловік пояснює це речі його дружини. Поліція підозри врешті не пред'являє. Проте відео вже подивилися тисячі людей. А це Анатолій. Його також затримали для перевірки, але потім відпустили. Проте його фото, як нібито затриманого маніяка, вже облетіло в місцеві соцмережі. Попробуйте їм доказати, що це не я. Вони ж не будуть спрашувати. Я, да не я. Ну, як-то мені вже страшно самому виходити на вулицю. Ми всі боїмося. Ну, це ж не означає о том, що цього чоловіка потрібно на суд лінча, якщо вина дійсно не доказана. 17-річна дівчина була вбита у парку наприкінці травня. Її знайшли задушеною та без одягу. Вже 14 червня ще одна жінка була вбита на території лікарні. Ось цей фоторобот нібито маніяка розлетівся містом. І відтоді поліція отримує десятки дзвінків про підозрілих чоловіків. Їх перевіряють, але підозрюваних саме у вбивстві поки немає. Що в місті орудує маніяк, у поліції також не підтверджують. Є як і схожі, так і відмінні риси. До того часу, поки не буде затримано і не встановлено зловмисника, говорити про те, що це зроблена одна особа, ми не можемо констатувати. Розглядають усі версії та чекають висновків експертиз, кажуть у поліції. Тут визнають, фоторобот справді є, але підозрюваного у розбійному нападі на дівчину. Та поки шукають злочинця, радять бути обережними на вулицях та не гуляти поодинці у нічних скверах. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Спецкор 2+2.